сьогодні я хочу дякувати Київ і люди тут, в Києві. Безперервна музика, нове життя для цього чудового інструменту. І не забудьте, що ми всі є не фізично, але духовний продукт від наших батьків. Хочу привітати Любомира і вас за те, що ви цінуєте українських класиків живими. Дякую вас всіх щиро, і щоб ця музика тримала ваше серце цілий рік.